Бажаю здоров'я. Сьогодні 6 червня 2024 рік і у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщівки та Часів Яру. Ворог дуже сильно веде наступальні дії і попри свої чисельні втрати він має просування. Почнемо ми з Кліщівки. По напрямку Курдюмівка, Андріївка у нас просування ворога там за тиждень немає. По Кліщівці ворог так і залишається в самому населеному пункті Кліщівка, десь 50% під його контролем. Але він пройшов з південно-західної сторони трошки, там метрів 300-350, це біля Ставків. Там у нього є просування. А також у нас є невеличкий успіх. Ми відбили ворога декілька позицій наших. Це відстань теж близько 400 метрів. Але наша контратака була успішна і ми там видавили ворога. Дуже такі напади на цьому тижні, саме на Кліщівку, були. Ось буквально 2 дні тому у них була така атака колони з 14 техніки важкої. Це БМП, БТРи, піхота. Ну, вони повинні були всі приїхати, висадити піхоту і далі вести наступ. То із 14 бойової техніки ворога на полі бою залишилось 6. Решта вони розвернулись і пішли назад. Але вони встигли висадити десант, і цей десант трошки пройшов. Там одну позицію нашу він зміг віджати, це біля Ставків. А так, така шалена атака була, що вони там гадали, що вони дійдуть до Костянтинівки, тому що дуже багато їх було. І завдяки нашій артилерії, нашій піхоті, підрозділам дронів «Камікадзе» відбили цю атаку. І я вважаю, це дуже гарний результат, бо 80% ворога не змогли дійти до точки, де їм потрібно було закріпитись. Також дуже багато уражень на цьому тижні від Black Raven. Я, до речі, у своєму телеграм-каналі публікую відео, які не можна викладати у YouTube, то рекомендую підписатися на канал Motolife.ua, саме в телеграм-каналі. То ви там могли бачити, як вражають і танк, і ЛРС, і піхоту, і бачили, що вражаємо нори з живою силою ворога. Ну, як кажуть пілоти, воно на відео не так епатажно, як всі люблять, але для військових, для нас це дуже гарно, бо за допомогою розвідки мавіків ми бачимо, в які нори вони залазять, і потім ми спокійно вже залітаємо в ці нори і нищимо ворога. Саме для нор використовуються заряди, запалювальні заряди, які вижигають там повністю усе. І якщо навіть знаходиться там якийсь підар і не може вийти із-за того, що на початку входу в цю нору воно горить, то він там помирає, тому що пари від цього, від напалма, від всього, воно йде в цю нору і вийти нереально. Потім воно ще взривається, і цей напалм ще у глуб цієї нори йде, то спастись там дуже-дуже важко. Але є випадки, коли вони дуже швидко реагують, тому що там декілька секунд на розгорання саме цього боєзаряду, і вони можуть вискочити і там повитаскувати, поки він повністю не розгорівся. То є такі ще нюанси. Ну, перед тим, як перейти до Часів Яру, ще хочу ще раз нагадати, що у нас ще йде збір на реби для нашого дивізіону та підрозділу Black Raven 93-ї бригади, для того, щоб ми безпечно доставляли боєкомплекти та особовий склад на точки, де воюємо, і потрібно забезпечити безпеку нашому особовому складу за допомогою РЕБ. Залишилось трошки, там близько 200 тисяч
Ну, якщо кожен по 5-10 гривень скине, ми закриємо вже збір. І ну, я гадаю, що у неділю це вже останній день, і будемо закривати збір. І скільки насобирали, стільки будемо купляти цього реба. Бо, як показала практика, не так просто, навіть коли у вас є гроші, купити ці реби. Я декількома виробниками спілкуюсь, то після 100% предоплати від 1 місяця до 2 місяців вони виготовляються. Але ми будемо сподіватися, що це буде раніше. Це все залежить від поставок з-за кордону деяких деталей. То давайте швидше вже закриємо цей збір, бо у вівторок потрібно вже збирати на інші речі. Ми будемо збирати, ну це наперед буду забігати, на 3000 боєкомплектів. Що це за підрозділ, чим він займається, це буде відео у вівторок. То не забудьте підписатись на канал Мотолайв, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити саме це відео. Буде дуже-дуже цікаво. Ну і що у нас на напрямку міста Часів Яр? Ворога є просування. Просування в одному місті – це селище Калинівка. Це, щоб ви розуміли по карті, це північ Часів Яру. Там у нас Богданівка, яка повністю вже під контролем ворога. І там через декілька кілометрів там у нас Калинівка. Так ось ворог обійшов з півночі Калинівку і вже зайшов у Калинівку, і зараз точаться бої саме у цьому селищі. Повністю він його, зрозумієте, він його не захопив, але там ідуть жорстокі бої. Жорстокі бої, бо вони хочуть взяти Калинівку, а там недалеко від Калинівки, там дамба є і перехід через канал, цей Сіверський Донець-Донбас, і там є перехід. То вони Часів Яр обходять по флангам. От, виходить, з Калинівки вони хочуть там переходити. І я розповідав, що вони з південної сторони вони перейшли канал і точаться бої в перших домівках, називається район Канал. То за тиждень вони там нікуди не просунулись, тобто бої йдуть між каналом та першими будинками, там у них немає просування. У них єдине трошки просування є в районі Новий, ну там приватні будинки, там дачі, там вони трошки ще там пройшли. Ні на Іванівському, ні по трасі ще, яка йде на Константинівку, за тиждень у ворога просувань взагалі немає. То у них одне просування за тиждень – це в районі Калинівки. Постійно хлопці відбивають навали атаки, там і важка техніка, і піхота, все там іде. То, що закидують кабами, ураганами, повністю там горить просто увесь Часів Яр, вони руйнують усе вщент. Також ще така інформація, там мене питали, як діють плащі невидимки, оці проти тепловізора. Ми купляли ще такі плащі для нашої піхоти. То стикнулися саме просування ворога у цих плащах-невидимках. Вони вночі у цих плащах. І хочу сказати, що один вид дронів з тепловізором їх дуже гарно бачить. Ми їх побачили, що там іде їх там 5-6 чоловік під цими плащами. Так, не так сильно видно, але все в поряді. І поки цей дрон повернувся на підзарядку, запустили по каруселі і іншої моделі дрон, то цей дрон вже дуже слабко їх бачив. Якщо ми не знали, що це вони, то могли б пропустити. Бо зараз іде жара, і у тепловізор і дерева світяться, і трава, і все, бо воно нагріте, і дуже важко. А так, там по контуру, якщо нормальний тепловізор, то воно все видно. Так от, і тримали їх, бачили, що воно там потрошку його видно. Коли повернувся вже той дрон, який чітко вже бачив їх, потім вже почали накидувати на них і з міномета, і артилерія попрацювала, ну і добили вже дронами камікадзе. То така справа ще, що по плащам-невидимкам. Так, в принципі,
важко, але чекаємо, коли вже то, що розповідають, від Америки надійдуть і снаряди, і ракети, і все на світі. Бо я вважаю, що ще слідуючий місяць у нас буде такий важкий, у нас будуть і відкати, і закати, і все на світі. Але потім, уже коли все буде на мазі, ми вже почнемо вибивати ворога. Бо дальні ракети, які будемо застосовувати, це, по-перше, для вибиття логістики. Логістики як на території України ворога, так і за нашим кордоном на території Росії буде вибиватися ця логістика, склади, постачання, усе. Плюс, що ми можемо робити, так це збивати літаки на території Росії, які запускають ракети. Ось нещодавно у Дніпро Іскандер прилетів, попав у приватний сектор. Є і загинувші, і поранені, більше 100 будинків зруйновані, вікна вибиті там вскрізь. Щоб цього не було, саме ці ракети нам потрібні, щоб ми збивали саме ці літаки, які випускають ці ракети. І ми тим самим будемо захищати мирні наші міста, але зрозумійте правильно, потрібно, щоб ми усі разом брались за перемогу. То нагадую, щоб долучились до нашого збору, бо тільки разом ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.